Приїхав до мене клієнт на Ford Focus. Каже, стукає щось ззаді. Розібралися, стукає, значить, задній амортизатор. Хорошо, купили новий. Поки там дивилися, обнаружили, що був порваний оцей якби сайлентблок. Добре, почали розкручувати. Поки крутили, урвали якби цей сайлентблок. Від старості болти закипіли, прийшлось вирізати скручений сайлентблок. Добре, заказали ще то. Роздивилися, що вже якщо заказуємо болти, якщо міняємо якби вже і цю чашку, так, то що присувати сюди вже нема куди. Тут просто іржа з'їла метал і пересувати не вийде так, якби легко, так, то вирішили вже заказати нові запчасті. І в ітогі купили нову чашку, купили один рычаг, купили другий, заодно втулку стабілізатора, якби, потім ці якби, стоєчки, нові болти. І це все точно таке саме ще на другу сторону. Мілкий ремонт оказався.